Наталія Журавель працює медсестрою у військовому госпіталі вже 10 років. Вона військово зобов'язана, тому стала одним з тих медиків, які нині вирушили в зону АТО. Демонструє берці, куплені на кошти, які зібрали волонтери. Потрібні для того, щоб захищати свої ноги, щоб не було ніяких повреждень, щоб краще себе відчувати в бойових умовах. Одягнутися та взутися медикам допомогли як державні структури, так і приватні підприємці. Олег Стовба – один із благодійників. Сам медик за професією, чоловік вніс 3000 гривень для закупки всього необхідного. Якщо кожен із нас внесе якусь певною мірою ліпту у допомогу, благодійну допомогу, забезпечена чи матеріально, чи якимись іншими можливостями, продуктами харчування, це дасть велику допомогу нашим батальйонам в виконанні своїх поставлених завдань. Збирали кошти для медиків і робітники Полтавської колійно-машинної станції Південної залізниці. Ми збирали гроші, зібрали 4100 гривнів. Це сума, вроді би, невеличка, ну, що змогли. На ці гроші були придбані термобілизна і плащ. Накидки, 7 комплектів. Я розумію, що ця допомога потрібна і важлива. Може бути, не спасе всіх, ну, якесь участь, якийсь чоловік там десь согріється, якийсь чоловік согріється, там, вспомнить добрим словом, а у нас совість буде чиста. Всього в Донецьку область з Полтавського госпіталю поїхало 7 медиків. 3 лікарі, 2 медсестри та 2 водія. Завдяки там допомозі волонтерів ми маємо тепер теплий одяг, медикаментів в достатній кількості. Почала з'являтися сучасна апаратура, вони кардіограф веземо туди, який можемо замінити, новий кардіограф. Волонтери придбали для медиків форму, берці, термобілизну та плащ-накидки. На це обмундирування витратили близько 20 тисяч гривень.